Всім привіт! Покажу вам, як можна на Мегані, Сценіку, Лагоні подивитися пробіг по ключику. Принесли мені на роботу ключик, тобто потрібно зробити другий, тому що у другий від авто не працює, не заводиться, нерідко спрацьовує. Тобто будемо прописувати цей, але зараз вам покажу, як визначити пробіг. Обновлення нам не потрібно. Дивимося. По карті дивимося, що у нас є. Це основна карта. Більше параметрів. У нас показує, який чіп. Показує пробіг відповідно. Зараз я знімаю цей ключ, ставлю другий. Оригінальний, читаю. Теж, хай так. Більше параметрів. Піднімаємо, опа, і у нас рідний пробіг 279 тисяч. Хоча це ще невеликий пробіг. Вісушці приїжджають, вони з дуже великим пробігом. Ось так, можна подивитися. А кому потрібно, звертається, може карту прив'язати, зробити.